Терра інклюзія. Номінація з такою назвою цього року вперше була включена до списку номінацій відомої літературної премії «Коронація слова». Так, насправді у такий спосіб організатори конкурсу шукали твори на тему інклюзії, тобто включення і адаптацію суспільства людей, чиї права у соціумі порушуються або, ну, замовчуються. Навесні відбулося нагородження, переможців визначили, нагородили, а нещодавно їхні твори збили в одну кубку, точніше, в одну збірку, яка і побачила світ. І вона названа практично таким самим ім'ям, як і номінація «Терра інклюзія 2018». І сьогодні ми запрошуємо до нашої студії «Пізній ранок шоу» видавчиню, яка має просто пряме відношення до цієї збірки. Це Олена Осмоловська. Доброго ранку, Олено, заходьте. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Ой, ви не з пустими руками, з книгами. Доброго ранку. Посідайте. Так, ви принесли збірку. Це перше, що я бачу. Одразу можемо продемонструвати глядачам. Давайте так, покажемо її на камеру. «Терра інклюзія 2018». Так. Вона фактично має таку саму назву, як і назва номінації. Спеціальна премія. Так, дійсно. Дійсно так. Це, в принципі, інновація на українському книжковому ринку, тому що взагалі до минулого року в Україні не було жодної інклюзивної літературної номінації. Хоча в усьому світі така практика існує, і доволі багато різних конкурсів і премій, які пропонують авторам, молодим чи вже відомим, долучатися і писати свої твори на тему інклюзивних якихось подій. Ну от хочете зрозуміти, як створилася ця збірка, чому от саме ті твори, ті оповідання, наскільки я розумію, вони були включені і як ви їх зібрали в одну? Ну, власне, до збірки увійшли три твори переможці, тобто володарі спецномінації, і ще 5 творів фіналістів цієї конкурсної номінації. Журі в цієї номінації вибирала найкраще, хоча я завжди кажу, що будь-який конкурс – це суб'єктивна річ. Але сьогодні ти перемагаєш, завтра перемагає інший, але так має бути. Постійно має бути цей рух, цей процес в літературі особливо, тому що ця збірка – це, власне, живе сучасне слово. І ми зосереджуємо увагу саме на українських творах, тому що я вважаю, що українська інклюзивна література, вона саме зараз має бути, ось, знаєте, так от на хвилі, вона зараз є на часі. Ну, давайте перейдемо, власне, до вже конкретики. Про що саме ці твори? Знаєте, коли мене запитують, про що ця збірка і про що ці твори, я дуже коротко відповідаю – про любов. І це дійсно так. Ця збірка, ці твори про любов до самого себе, до інших, до життя. Тому що, що таке інклюзивна література? Це література, яка орієнтована на формування позитивного ставлення до людей з інвалідністю, з особливостями розвитку. І в усіх цих творах присутні герої або з інвалідністю, або з якимись своїми особливостями, піднімається тема така непроста, як булінг. Цькування, насильство. Але, власне, основний фокус йде не на проблемі, не на хворобі, не на фізичних якихось проблемах чи ментальних, а фокус саме на тому, як ці люди, попри всі обставини складні, вони намагаються бути щасливими, вони намагаються досягати своїх якихось дуже високих результатів. І я кажу, що ця збірка дуже мотивуюча, знаєте, такий інструмент, який дуже гарно використовувати в школах і взагалі і в родинах. Коли здається, що тобі дуже важко, візьми, почитай, і тобі захочеться жити ще, знаєте, активніше і, ну, бути щасливим, тому що ці люди щасливі. Олено, ви кажете, що якраз ця збірка зараз на часі, і інклюзивна література зараз на часі, і водночас про позитив і про мотивацію говоримо. Ну, як ви вважаєте, не вистачає українському суспільству мотивації і дійсно якогось позитивного настрою, чи не вистачає все ж таки більш серйозних розмов про тему інклюзивності, не вистачає більш серйозних кроків у вирішенні цих проблем? Ну, власне, як одна з ініціаторів цього руху української інклюзивної літератури, я хочу сказати, що не вистачає насамперед культури. Культури сприйняття цієї теми, оскільки сама тема інклюзії, вона тільки-тільки починається, вона тільки з'являється, ось впроваджується реформа інклюзивної освіти у нас в Україні. Але для того, щоб вона була успішною,
дітям, батькам, вчителям потрібно розказати, донести інформацію, як сприймати однолітків з інвалідністю, як з ними спілкуватися. Тому ось такі книги інклюзивні, вони є, ну, раніше казали вихователями, я зараз скажу комунікаторами. Вони дійсно є комунікаторами. От ми бачили на сайті іще номінації, коли отримували заявки, приймали. Організатори написали, що твори мають бути або дуже реалістичними, або взагалі заснованими на реальних подіях. Розкажіть, чи так це і яка доля взагалі художнього вимислу? Безумовно, оскільки це художні твори, тобто тут є певна частинка художнього вимислу, але фактично всі ці оповідання, вони основані на реальних подіях або на якихось подіях, які переживали чи відчували автори. У нас тут 8 оповідань, якщо можна, я б хотіла назвати наших авторів, тому звісно, що вони чудові, вони перші, а першими завжди бути почесно дуже важко. Це Ганна Коназюк, Мар'яна Лелек, Оксана Драчковська, Людмила Охрименко, Міла Березюк, Ольга Романська, Ірина Арчер і Ольга Гой. І сьогодні я дуже щаслива, що половина наших авторів сьогодні буде на презентації ввечері, оскільки автори наші з різних куточків України. Про яку презентацію ви говорите? Де вона відбудеться? О 18-й годині. Сьогодні принагідно запрошую всіх до Києво-Могилянської академії, до наукової бібліотеки імені Антоновичів на презентацію нашої збірки. Ви заговорили якраз про авторок, письменниці, які написали твори до цієї збірки. Чи для всіх них це був перший досвід, можливо, спілкування з ними? Ви якось вже розуміли їхні відчуття? Чи це був якийсь особистий досвід, який переданий на папіри, чи, можливо, просто як художнє оповідання? Справа в тому, що за умовами участі в конкурсі «Коронації слова» всі твори, які надходять на конкурс, вони кодуються, і ті, хто є учасниками, членами журі, вони не знають, хто написав той чи інший твір. Тобто вони бачать лише тексти. Так само було і з цією номінацією. Тобто, як вже з'ясувалося, коли вже відкривали прізвища справжні, там серед наших авторок є і відомі вже письменниці, які мають вже за плечима свої твори, видані книжки, і ті, які тільки-тільки починають перші, роблять перші-перші кроки в літературі. Олено, давайте, а що конкретно нового для себе, ну, я, наприклад, як читач, дізнаюся, коли прочитаю цю книгу? Ви знаєте, нове, я б не оперувала такими поняттями нове чи старе. Я думаю, що кожен, хто буде читати цю збірку, він отримає розширення власних меж, власного сприйняття. Тому що іноді ми не помічаємо, ми так, у нас такий темп шалений в житті, ми не помічаємо те, що відбувається поруч з нами. В нашому житті є люди з інвалідністю, і вони активні, вони успішні, вони щасливі. І про це потрібно говорити. І кожна така людина має право бути героєм книжки. Ми ще заговорили про те, що книга може потрапити до шкільних бібліотек, наскільки я розумію. Так. Яка її подальша доля, дійсно, і чи буде це працювати у школі, чи будуть, можливо, у позакласному читанні викладачі розповідати про неї дітям? Ну, власне, це видання рекомендовано Українським інститутом книги, експертною радою до закупівлі до українських бібліотек, яка зараз, власне, відбувається ось в ці дні. Я дуже не хочу наврочити, хочу, щоб все успішно відбулося, якраз триває цей процес. Але ця збірка рекомендована, я сподіваюся, що все буде добре, пройде, і все ж таки в наступному році українські бібліотеки отримують наклад 1000 примірників цієї збірки. І у українців буде можливість ознайомитись вже більш детальніше з творами цієї збірки. Але кому ця книга буде все-таки ближче, дітям чи дорослим? Так вийшло, що у нас 8 оповідань, але, власне, 7 оповідань і одна казка. Але казка така, знаєте, філософська. Нам дуже хотілося, щоб вона була серед учасників цієї збірки. І тому я кажу, що ця збірка для широкого загалу абсолютно. І для дітей, і для дорослих. Ну, позиціонуємо як 15+, але добре, якщо така збірка буде вдома, знаєте, в родині. І тут є, що почитати і батькам, і дітям, і навіть і маленьким, тому що є казка.
Я хочу нагадати, хто до нас долучився в ефірі «Пізній ранок шоу». І у нас в гостях видавчиня Олена Осмоловська. Ми говоримо про інклюзивну літературу. А ви ще принесли до нас, пані Олено, якісь книги, бачу, поруч із збіркою «Тера інклюзія». Так, я хочу показати ще кілька книжок. Власне, це книжка мого авторства. Я ще письменниця і... Власне, з цієї книжки почалась моя історія з інклюзивною літературою. Розкажіть. Головні герої тут хлопчик з аутизмом і дівчинка з синдромом Дауна. Але це казка, це дитяча казка, яка ілюстрована, ви можете побачити, такі дуже цікаві ілюстрації ляльками. Ольга Будьковська, наша українська дизайнерка, створила лялькову історію. І ми проілюстрували книжку ось такими чудовими ляльками. А коли ця книга вийшла у друк? Це позаминулому році. Я просто до того, що, мабуть, ви вже чули якісь відгуки і була комунікація. Вже першого накладу немає, ми зараз працюємо над перевиданням цієї книжки, тому що є попит дійсно. І ця книжка входить до методичних рекомендацій щодо літератури інклюзивної. Книжка, ну, казка, як будь-яка казка, у нас дуже добрим кінцем, вона з фіналом, вона про любов, про добро, про те, що всі ми рівні і всі ми різні, і про те, що кожен має сприймати, ну, особливості іншого з повагою. І я вважаю, що з малечку потрібно вчити дітей оцій повазі. Тобто інклюзія – це про повагу. Олено, а можна я от не з маличку, але хоча б зараз полистаю, бо ви мене зацікавили, заінтригували, я подивлюся. А я поки ознайомлю ще, можливо, вас. Книжка «Пригоди Даші і Тіні», авторка Вікторія Надикто, психолог. Головна героїня – дівчинка з орфанним захворюванням, муковісцидоз. Але, знов-таки, книжка не про захворювання, книжка про звичайнісінького київського підлітка, який бешкетує, який фантазує. Вона вигадує, що вона там перетворюється на фею, в неї такі пригоди цікаві. Ось, і ця книжка є частиною нашої соціальної відповідальності нашого видавництва. Частину коштів від продажу цієї книжки ми передаємо на рахунок дівчинки Даші, яка є прототипом цієї історії. Ага, Олена, ви дозволите? Я просто продемонструю глядачам, що справді книжка так оформлена. Цікаво і зрозуміло, в першу чергу, дітям. І шрифт великий. І сторінки великі, і зображення цікаві. А я правильно розумію, що це все-таки ляльки, так? Ляльки, так. Але дуже реалістично. Це справжні ляльки, це лялькова історія, яку знімали, потім ілюстрували цю книжку. Тобто, і ви знаєте, діти, коли і добрі. Читали, ну, є добрі, як в будь-якій казці, там є і не дуже добрі, але все в фіналі дуже позитивно. Позитивні закінчення. Да. І ми працюємо зараз з художницею, з дизайнеркою над продовженням цієї історії. І наші герої дорослішають. Я думаю, що наступна історія, можливо, буде вже не казкова, а вже більш реалістична. І ще останню книгу, я так розумію. Так, і ось книжка, нещодавно вона вийшла, в цьому році ми її презентували на книжковому арсеналі «31-й меридіан». Головний герой цієї книжки – хлопчик в інвалідному візку, хлопчик Петрик, який завдяки любові до читання, до мандрів, він мандрує, зважаючи на те, що він в інвалідному візку. Також цей книжковий герой має реального прототипа. Навіть не одного. І автор цієї книжки Євгенія Пірох, вона особиста, знайома із хлопчиком, який став, власне, ну, взірцем, можливо, прикладом для того, щоб з'явилася така історія з Дмитром Рожевичем, який живе на Донеччині в нас. Тобто це абсолютно реальна людина. А передмову до цього видання написав відомий мандрівник в інвалідному візку Микола Подризан, який, ну, дійсно є героєм України, який в інвалідному візку мандрує світом і розповідає, власне, і про Україну, і, ну, є справжнім культурним дипломатом. А це для дорослих? Це підліткові. Підліткові? Це підліткові. А там теж зображення? Ілюстрація. Ви знаєте, тут є зображення, ілюстрована книжка, отак можете подивитись. Зараз а покажіть ось камеру, ви можете показати прямо, зараз прямо на неї.
ось такі сучасні ілюстрації. Так, такі. Ілюстрації, трішки підсумувати нашу розмову. І насправді от ми починали з того, що інклюзивна література на часі, що вона має бути в Україні, що суспільство має знайомитися з нею, ви як представник цього напрямку. Олено, скажіть, я не знаю, ну насправді ж письменники, вони пишуть від душі, правда, що те, що вони переживають, те, що є у них якісь симпатії або антипатії, те, мабуть, якось і перекладається на папір, наскільки мені здається. І чи можна себе змусити написати от саме такі історії, бо десь розумієш підсвідомо, що це треба, що ця література має бути, але ну от де цей бар'єр між тим, що ти хочеш, і між тим, що треба? Якщо є підґрунтя, якщо є певний талант, певні можливості, певний хист до цього, звичайно, можна поставити собі на меті звернутися саме до цієї теми, спробувати в цьому напряму попрацювати. А так, щоб примусити, ну, не знаю, щодо примусової праці літераторів, маю сумніви. Але все ж таки має бути хист і має бути розуміння. Все ж таки ті люди, які пишуть на такі теми, знаєте, вони більше відчувають, можливо, аніж інші. І вони здатні передати те, що вони відчувають, передати іншим через слово. Це дуже дієво. А от фактично це історія, коли ви знайшли авторів за допомогою відбору, конкурсного відбору. Правильно? Я зараз говорю так, про книгу «Терри інклюзії». Вони самі знайшлися. Вони самі знайшлися. Це і частина з них, як ви вже сказали, це вже були відомі автори. А чи раніше вам взагалі траплялися подібні твори, ну, в природі? В, так би мовити, в такому середовищі не штучно створеному, коли їх попросили прислати, і от нарешті вони написали. Ну, тобто їх щось все-таки спонукало до цього, так? А чи були твори, які існували і до цього, які нам з вами відомі, або просто вам? Звичайно. Наприкінці 2016 року, власне, ось коли вийшла моя книжка «Сонце в озері твоєму», я подумала, а дійсно, хто ще пише на такі теми? Не може ж бути так, що лише мені ось пало на думку написати такі твіри. Я почала досліджувати цю тему, до мене доєдналися ще мої однодумці з благодійної організації «Право на щастя». І ми разом започаткували цей проєкт «Інклюзивна література» і провели в усіх регіонах України зустрічі зі школярами, зустрічі з волонтерами, з авторами. Ми знайшли аж 9 авторів, які на той час мали видані, наявні в продажу, в бібліотеках книжки на інклюзивну тематику. І проєкт виявився дуже успішним, і після цього, власне, ось ми і продовжували роботу в цьому напрямку, і в конкурсному плані, і започаткували інтернет-платформу інклюзивної літератури, де збираємо і показуємо все, що виходить на українському книжковому ринку з інклюзивної, в контексті інклюзивної літератури. Ми бажаємо успіху вам у цьому напрямку і в цій справі, і закликаємо глядачів теж читати цю літературу і доєднуватися. Приходьте на презентацію сьогодні. Власне. А я нагадаю, що сьогодні у пізній ранок шоу була письменниця та видавчиня Олена Осмуловська. Дякуємо вам за цю зустріч. Дякую вам.